Ну, я з величезним задоволенням хочу представити гостя нашого етеру. Це Євген Сасько, полковник запасу Збройних сил України, колишній начальник управління ІПСО, заступник командувача сил спеціальних операцій, екс-керівник управління стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України 2020-2024 років. Пане Євгене, доброго ранку, доброго здоров'я зичу вам. Ну і принагідно, звичайно, з Днем Незалежності. Доброго ранку. Також приєднуюсь до численних вітань. Вітаю народ України з сьогоднішнім святом, який сконцентрувався не тільки в нашій державі, а по всьому світу. Визначна подія для нашого життя. Народ України боровся за незалежність протягом кількох століть і вибрав незалежність. Тепер треба перебороти ворога, який поруч з нами, і далі розвивати країну в напрямку геополітичного лідерства у Східній Європі. Ми з паном Євгеном перед нашим етером трішки спілкувалися і згадували візит прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді, напередодні прибув у Київ. Але в якому контексті ми про це говорили, що навряд чи Путін би наважився, ну це взагалі зовсім схибленим треба бути, аби вдарити. Чи все-таки тут різного можна очікувати? Ну, Путін та схиблений, як і вся держава, як і весь російський народ, який він зробив схибленим. От божевільним народом. От, можна очікувати все, що завгодно. Але я думаю, що він цього не зробить. Але можна очікувати все, що завгодно. Тому треба пильнувати, стежити за повітряними тривогами. Про Нарендру Моді. Важливий дуже візит за час незалежності України. Вперше очільник Індії у нас побував. Давайте поговоримо про те, про заяви, які були зроблені. Отже, він каже, що Індія готова зробити проактивний внесок у зусилля задля досягнення миру. Нью-Делі виступає за досягнення миру в Україні дипломатичним шляхом. Цей візит, цей крок і ці заяви прем'єр-міністра Моді – це вагомий, скажімо, наступний крок до наближення перемовин. І наскільки тут варто очікувати саме участь Індії? Тому що, зі слів Моді, вони хочуть бути проактивними в цьому процесі. Ну, Індія – велика і потужна країна, яка має поруч з собою певні виклики у вигляді Китаю, у вигляді Пакистану та інших країн, яка хоче бути геополітично активною. І Україна, яка отримала війну на своїй території проти Російської Федерації, отримала це як виклик і поштовх до розвитку, на жаль, в таких умовах. І Україна разом у зв'язках з Індією може також отримати певний геополітичний розвиток. В Індії великі ресурси. Індії потрібні великі ресурси в торгівельних взаємовідносинах з іншими країнами, в тому числі з Україною. Індія була раніше громадним споживачем оборонно-промислового комплексу Російської Федерації. Ми маємо шанс на розвиток власного оборонно-промислового комплексу і в тому числі експортувати і імпортувати товари, в тому числі торгувати з Індією. У нас є достойні зразки озброєння, які вже себе показали на полі бою. Не тільки західного виробництва, вже й нашого виробництва ракетного озброєння, бронетанкова техніка тощо. Тому ми маємо всі шанси, в тому числі і через торгівельні відносини зброї, розвивати наші взаємостосунки з Індією. Індія хоче бути активним геополітичним гравцем. Ми можемо, мені здається, допомогти їй всьому. Ну, і Індія нам. До речі, цікаво, ви згадали саме про озброєння. Дійсно, співпраці Індії і Російської Федерації – це десятиліття. Але ось нещодавно, кілька місяців тому, в західних ЗМІ почала з'являтися інформація теж про те, що є багато гравців на світовому ринку зброї, які можуть потіснити Росію. І тим паче Індія дивиться, як працює та чи інша російська техніка і технології. Франція дуже активно вмикається задля співпраці з Індією. Ну, а Україна – це, безумовно, що може бути ще одна країна. Чи припускаєте ви, пане Євгене, все-таки найближчим часом, можливо, в середньостроковій перспективі, життя в умовах якогось певного перемир'я з Російською Федерацією за умови все-таки частини окупації нашої території, не випадково про це згадую, можемо пригадати, як цього тижня президент Чехії Петр Павел сказав, що вважає, що вступ України до НАТО можливий, навіть якщо вона повністю не контролюватиме свою територію. Згадав приклад 1955 року Німеччини. Так, здавалося б, країна тоді стала членкиною НАТО, але територіально, ну, фактично, вона була розділена між двома таборами. Ну, мені прогнозувати переговори – неблагодарна справа, скажімо так.
Це багатофакторна ситуація, яка залежить від позиції не тільки України та Російської Федерації, але й провідних країн світу. Ну, до речі, в тому числі і Індія, яка хоче стати провідним гравцем світу. Вступ в НАТО, процес теж кропіткий, який, це ж ми відразу цього не здобудемо, не діб'ємося. Ми не знаємо, якщо будуть нарешті переговори, а вони рано чи пізно будуть на тих чи інших умовах, це неминуче, от як будь-яка війна, і буде перемир'я або мир. От, ну, з Російської Федерації сподіватися на затяжний мир дуже важко, тому що це, знов-таки, шалений сусід у нас. Але гібридна війна або гібридні операції можуть бути продовжені в будь-яких умовах миру чи не миру. Тому прагнення в НАТО тут дискусійне, на мою точку зору, питання. Тут вже тривалий процес. Чи пустять нас туди з окупованими територіями, чи не пустять, тут не берусь стверджувати. Часто ми щодня спілкуємося з військовими. До речі, сьогодні був боєць 3-ї окремої штурмової бригади. І він згадував про те, що росіяни дуже швидко вчаться. Ну, це відзначають багато наших військових. Він каже, що ось ми там зробили якусь, скажімо там, операцію. Вони зробили висновки і вже доводиться коригувати. Але якщо ми це візьмемо, спроєктуємо на масштаб загалом Російської Федерації, якщо в Росії буде час, висновки точно будуть зроблені, і буде час на певне відновлення, і ймовірно, потенційно там на наступну третю фазу війни. Але про це окремо ще сьогодні подискутуємо. Я думаю, ви теж неодноразово чули такі думки, порівняння, особливо від початку повномасштабного вторгнення, часто це було про Ізраїль. Мовляв, ось Ізраїль стільки років живе в умовах там постійних загроз, особливо від Ірану. До речі, що цікаво, якщо згадати історію Ізраїлю, то свого часу Ізраїль на початку формування своєї державності і навіть торгував з Іраном і досить активно. Але менше з тим, це історія. На вашу думку, порівняння ситуації України в протистоянні з Росією та Ізраїлю за всіх тих безпекових викликів, наскільки вона є доречною і загалом чи доречно зараз порівнювати? Ну, Ізраїль отримав війну відразу з моменту свого створення і весь час перебуває в стані війни. Він завжди бореться за свою територію, за свою незалежність, да, от постійно в боротьбі. Доречно, мабуть, що наше суспільство мати бути готовим, мобілізованим до боротьби. Проте не жити цим, просто знати, що ми можемо в будь-який момент спалахнутися знову в активній гострій фазі збройного конфлікту з Російською Федерацією. Я хочу провести інші приклади. Це приклади Фінляндії і Польщі. Обидві країни були свій час в складі Російської імперії. Фінляндія взагалі з якого там 1714 року була два століття під гнітом Російської імперії і виборола свою незалежність, свободу на початку 20-го століття. Перемогла більшовиків, викинула їх звідти. Так само, як і Польща. Тільки потім знов-таки пройшло, грубо кажучи, 30 років, як Радянський Союз знов-таки вторгся. І у нас в Україні така сама ситуація простежується. Ми в 91-му році отримали незалежність, але протягом всього періоду часу, ми пам'ятаємо Крим, сепаратизм між пам'ятаємо Тузлу, нагнітання пропагандою, Україна не до держави, там, російському народові. Тобто всі передумови були. І те, що буде збройний конфлікт або війна за незалежність, за справжню незалежність, це було неминуче, глядачи на Фінляндію і на Польщу. Російська Федерація, або не Російська Федерація, Путін сформував таке мислення, що він хоче відродити велику Росію, Російську імперію. Звісно, що воно на даному етапі не стягуються спроможностями Російської Федерації, як науковими, як технологічними, тощо. Ну, в першу чергу, пропагандистськими або заскорузлістю мислення з пересічного громадянина Російської Федерації. До чого привела політика Путіна? Да, тому ми в таких умовах і живемо. В умовах вічної боротьби або ж ми поборемо так, як Фінляндія, Польщу відкинули, це буде дуже важко, але це кропітка системна робота, формування сильної України, я вже казав на початку, в якості геополітичного лідера в Східній Європі. Сумасшедша, здається, мета, але вона, в принципі, може бути досягнута, якщо Україна проведе ряд певних системних заходів. На вашу думку, давайте по-іншому трішки сформулюю, чи погоджуєтеся ви з тією думкою, що перемогти
у війні, не перекинувши цю війну на територію противника, ну практично нереально і неможливо. Це я підвожусь до подій на Курщині, тому що операція, звичайно, надпотужна в своєму плануванні, але от в контексті збереження і інформаційної такої тиші, і унеможливлення витіку інформації, вочевидь, навряд чи зараз ми зможемо сказати там всі алгоритми, які були застосовані, але один з них це те, що ну були прорахунки у ворога. Він дуже значний. Прорахунки ворога? Так. Ну, що вони не змогли дізнатися? Ну, розвідка пропустила цю інформацію, російська розвідка, і тут за цим сховалося вміння перенести, наше вміння наших командувачів, перенести ініціативу на територію Російської Федерації, запалити вогонь, скажімо так, на територію Російської Федерації, внаслідок чого качнулася вся Російська Федерація, в тому числі громадська думка, те, що для нас дуже важливо. Вже вскриваються певні проблеми в житті пересічних росіян завдяки цьому. От, але тим не менш, да, про рахунки Російської Федерації розвідки тут, скажімо так, видні. В одному з інтерв'ю колегам з НВ, ось ви сказали таку цікаву фразу, теж коли обговорювали Курщину: допоки товстий схудне, то худий всохне. Ось чому воно тут доречно в контексті Курщини? Ну, воно доречно в контексті України, тому що гра надовго, у ресурсів у Росії багато більше, в тому числі в першу чергу, Господі, простіть, особовим складом, тому що там вони відносяться до людей, як до м'яса в м'ясний штурм, йдуть малими та великими групами по 3-5-10 чоловік, при підтримці або без підтримці техніки, і не жаліють особовий склад. Ми такого собі дозволити не можемо. По-перше, Україна цивілізована країна, демократична країна, і ми будуємо таку систему, де людина в центрі, а не держава в центрі, як в Російській Федерації. Тому я цю фразу проводив в контексті ресурсного і гри вдовгу. Росія грає вдовгу, намагаючись нас переламати, перемолоти наші ресурси на території Східної або Північно-Східної України. Ну, тобто Донеччина, Луганщина. От в першу чергу там, де він лізе нахрапом на Покровському напрямку, в Рем'явському там тощо. Те, що Росія намагається всьому світові, і, вочевидь, нашим союзникам передусім, і частково нашому суспільстві, нав'язати таку думку, що вони, ну, фактично безлімітні. Зрозуміло, і з цим неможливо не погодити, що ресурсно Росія переважає, але це не означає, що у них безліміт в техніці і в людях. Але інформаційну картинку вони, вочевидь, намагаються скласти таким чином, що, ну, Україна точно не переможе, тому що нас і кількісно, і там технічно, і ресурсно 100% більше, і в довгостроковій боротьбі, ну, точно буде за нами. Як ось такий наратив діє на наших союзників, на наше суспільство, і чи продовжує він діяти нині? Ну, наші союзники, вони більш, не можна так казати, але я вважаю, що вони більш освічені, розумні, ніж, грубо кажучи, Російська Федерація. Великобританія, США мають величезний історичний досвід роботи в геополітичному просторі. От, і те, що Україна підтягується до них, це наш плюс. На жаль, який сформувався завдяки війни, завдяки вторгненню Російської Федерації в Україну. Високі технології, швидкість інформаційних процесів, оперативна гнучкість, те, що було проявлено на Курщині, здатні виборювати перевагу у Російській Федерації, перехоплювати ініціативу. Якщо Російська Федерація, вона велика країна, ну, називаємо такі імперія, от, якою важко керувати. З першого погляду здається, що система управління там нормально відлагоджена, але коли вони отримують нестандартні ситуації, такі, як, м'яко кажучи, Курщина, ми вже бачимо, як порушуються традиційні або алгоритми управлінської діяльності. В тому числі, як інформаційник, бачу, як вони перші дні взагалі втратили контроль над інформаційним простором. І зараз я не можу сказати, що вони його остаточно відновили. Звісно, вони відтягуються, поповнюють резерви, відновлюються і починають працювати. Дивіться, як зараз Путін і Кремль, зокрема, намагаються своєму суспільстві прокомунікувати те, що відбувається на Курщині. А вони ж кажуть, що це контртерористична операція. І так само, не випадково вони ж і СВО, так, ось спеціальною воєнною операцією, так назвали. Тому що в операції є завершення, але в операції чи може бути формулювання там «ми перемогли» або «ми програли». Операція просто може завершитися. Вони
відомо йдуть на ось такі формулювання, типу контртерористична операція. Ну там якісь українські терористи зайшли десь на прикордонні Курщини. Вони не кажуть, що це вторглося українське військо, потужне з відповідним озброєнням, а ну якась там контртерористична операція. Це ж для внутрішнього споживача. В першу чергу для внутрішнього. Ну, вони ще подають, що тут воюють польські, французькі, там, афрополяцькі найомники і найманці і тощо. Да, це сугубо для внутрішнього. Взагалі, я розглядаю їхню діяльність з точки зору доктрини Герасимова, начальника вічно п'яного, начальника генерального штабу Герасимова. Можливо, він не вічно п'яний, але в нього обличчя дике вічно п'яного. Ну, і тут не тільки його доктрина, тут зрозуміло, що за його плечами стояла група розробників цієї доктрини, а саму доктрину взагалі гібридних операцій вони вкрали знов-таки у кого? У американців. У росіяни все крадуть. У нас крали історію, у Нідерландів прапор, там і пішло. У нас і митрополіта вкрали. І вкрали у американців, в першу чергу, американських розробників, дослідників, ідею гібридної війни. Інформаційне протистояння, воно ж ведеться з моменту початку зародження конфліктної ситуації, відповідно до цієї доктрини, і після вже закінчення цієї конфліктної ситуації. Бойові дії або воєнні дії, вони це певний період, певний етап ведення цієї гібридної війни, як вони називають, міждержавного конфлікту. Тобто назвати це війною вони для свого суспільства не можуть. А окрім того, ще маленький аспект, Путін і його команда розглядають Україну як складову Російської Федерації. Вони це втілюють в мозок суспільства, ну, в громадську думку. От вже починаючи з початку 2000-х років. Тому розглядати як війну проти України, вони розглядають як контртерористична операція, як проти Республіки Ічкерія, яка теж боролася за незалежність, до речі. От вони назвали КТО контртерористична операція в Республіці Ічкерія, боротьба з терористами. Взорвали пару домів ФСБшники, тобто пожертвували, як завжди, своїм населенням, і пішло. Так само і Україну вони розглядають, тому вони, на мою точку зору, тому вони розглядають контртерористично, або там СВО, як там була операція по-їхньому. Хотів би проговорити ще момент з комунікацією, але в контексті повітряних сил, Збройних сил України. Відомо, що на Курщині, на річці Сейм, були вражені три мости, переправи, логістика для росіян, вона зіграла свою роль і, пам'ятаю, в операції на Херсонщині свого часу і можемо продовжувати. Але менше з тим, цікаво, що дуже активно почали комунікувати повітряні сили з посиланням на командувача повітряних сил і що це саме від них іде комунікація. Це сигнал більше Заходові, мовляв, ось подивіться, повітряні сили України можуть працювати так. Як, до речі, таку інформацію сприймають на Заході? Ну, навряд чи там умовний Джон в Техасі буде дізнаватися, якими саме літаками або бомбами були вражені ці мости. Він може сприйняти, що, мовляв, а ось наші F-16 там попрацювали, хоча ми не знаємо достеменно, так? Що саме за літаки були використані. Ось зараз посилена комунікація повітряних сил. Теж ж не випадково. Ну, можливо, це комунікація важлива складова взагалі діяльності Збройних сил, взагалі всього суспільства, державних органів. Можливо, там посилила свою роботу комунікаційна команда або інформаційна команда. Можливо, командувач передає певні сигнали, я не беруся стверджувати. Ну, це добре, що вони посилили свою комунікацію. Пересічний громадянин США, він не вдивляється, чим вразили. Його цікавить, та взагалі, не тільки пересічні громадяни США, цікавлять картинка ураження техніки, як воно красиво було вражено. А там вже можна додумати, чим було вражено. Для російського населення важливо розуміти, що враження відбулися високоточною зброєю західного виробництва, тому що це може нагнітати панічні настрої в суспільстві та й серед особового складу Збройних сил Російської Федерації. В них не така високорозвинута країна, як провідні країни світу, які передають нам високоточну зброю, яка навіть не найсучасніша, але вже переважає по своїм характеристикам сучасну зброю Російської Федерації. Це доволі таки хороший ще й психологічний вплив. От. А комунікація повітряних сил, респект і повага за те, що вони посилили свою діяльність в інформаційному просторі. Хоча вони раніше непогано працювали.
Фактично від початку операції на Курщині 6 серпня вона розпочалася, і до сьогодні в мережі точиться дуже багато, точніше, є багато думок і точиться дискусії, мовляв, чому ось ці сили не перекинуті були свого часу на той такий Покровський, турецький напрямок. Мовляв, там Російська Федерація просувається дедалі ближче до того ж таки Покровська. Цього тижня активізувалася на Курахівському напрямку, а сили були перекинуті на Курщину. Зрозуміло, що в Генштабі є свої плани і є свої там задачі, які мають бути виконані навіть, можливо, не на кінець серпня, а ще далі. Але наскільки важливо зараз і наскільки правильно є пояснення, чому була розпочата Курська операція, а не перекинуті ці сили були, скажімо, на той такий Покровськ? Я вже казав, що це перенесення ініціативи на територію ворога, перехоплення ініціативи, робота на випередження, оперативна гнучкість, мобільність, маневреність, провідні принципи війни, які треба застосовувати. Ці принципи дуже важко застосовувати на Покровському напрямку, там, де противник запропонував позиційну боротьбу. Каби, снаряди на голову наших захисників, тільки на в певному переліку населених пунктів він випускає в день за добу 100, більше 100 тисяч снарядів, плюс каби, авіаційні удари. Позиційно він тисне піхотою, малими групами. В таких умовах, звісно, що дуже важко позиційно тримати оборону. І я так розумію, що наші війська відходять на певні підготовлені, сподіваюся, заздалегідь позиції. Кидати туди нові резерви, якщо можна перенести у ініціативу на іншу територію, і відтягнути резерви з інших напрямків, в принципі, така позиція більш доцільна, ніж втягувати резерви на напрямок ініціативу, за яким тримає Російська Федерація. Рано чи пізно він видихнеться. Я не кажу, що він зупиниться, коли він видихнеться. В нього зараз задача дійти до Покровська. Але потім він має зробити перегрупування сил, поповнення, тобто набрати знов-таки людей. Він робить ставку на контрактну службу, звісно, в Росії або пити, або йти служити, там отримати гроші, гинути, і родина отримує там виплати за кредити, там лади білі, там і тощо. Але військо, яке вже програє, а на Курському напрямку вони понесли втрати. Що попереду, ми не знаємо. Ми знаємо, що попереду будуть на Курському напрямку важкі бої, коли противник перетягне туди резерви. Але ініціатива, перехоплення ініціативи вже відбулося. Майже на початку нашого спілкування ви сказали і використали таке словосполучення цікаве, що Курська операція похитнула росіян, похитнула думки росіян. Чому це відбулось? І якщо ми говоримо про ті, можливо, моменти, які дійсно можуть або ж підняти частково російське суспільство, свого часу ми очікували, що якась певна психологічна межа в втратах росіян, воно повпливає на суспільство країни-агресорки. Цього не відбулось. Зараз чи є для цього якийсь, ну, скажімо, фундамент для потенційних виступів проти Кремля? Ну, я скажу так, що я теж сподівався, що кількістю і демонстрацією втрат загиблих ми повпливаємо на російське населення, але воно інертне і зашкорузле. Це наслідок системної роботи путінської пропаганди. Російське суспільство слабо піднімається на певні виклики. Ну, тобто, як будемо бунтувати, стоячи на колінах, просити баріна, щоб він нас там дав на м'ясо, грубо кажучи. В тому числі було вбито здатність до спротиву партизанщини. Стаття є такий сучасний соціальний психолог Олег Покальчук. Він нещодавно випустив статтю, і там він прописав проблеми в житті російського суспільства. Те, як російська пропаганда, путінська пропаганда знищувала нормальну громадську думку, традиції, настрої, т.д. Тому що суспільством, яке замовлене, легше управляти. І тому воно дуже важко піднімати на протестні настрої. Протестні настрої можуть мати певні верстви суспільства. Зараз я виділяю родичів військовослужбовців строкової служби. Вони історично, ми пам'ятаємо Чечню, Афганістан менше, але Чечня там хорошо проявлялася, коли комітети солдатських матерів, вони непогано впливали на політичне життя Російської Федерації. Є сподівання, що і зараз до моменту певного вони так зможуть похитнути.
Тобто треба вишукувати певні верстви російського суспільства, і вони можуть приводити в нестабільну ситуацію більшу частину російського суспільства знов-таки. Це крапітка робота системна. От вишукування болючих точок в житті Російської Федерації і правильне їх використання. Ну це вже більше до роботи інформаційників. Нещодавно теж таку думку почув, що в контексті там інформаційно-емоційного сприйняття. Ну, росіяни, як їхня балалайка, там є лише кілька струн, за які можна смикнути, а українці – це бандура, тому що емоційно нас можна посмикати за різні струни, і гучність буде відповідна. І, відповідно, напрямків, на які можна натиснути, на нас теж більше. Як зараз Російська Федерація діє в контексті інформаційно-психологічних операцій, які нині відбуваються? На Україну? Так, на нас. Так, у них стандартно так само, як і у нас, як проти них. Шукати болючі точки, а болючі точки, я вже це казав, для будь-якого суспільства, яке воює і яке забирає людей, призиває людей в армію, це мобілізація. Знаходиш цю точку, починаєш її копати. В будь-якому випадку будуть погані приклади, бусифікація, когось силу затащать. І ці приклади Російська Федерація бере і розкручує. Знов-таки, коли вона отримала ляпас на Курському напрямку, їхня пропаганда не встигла вчасно відреагувати інформаційно, і ми побачили, що тиск на українське суспільство по темі мобілізації трохи знизився, що підкреслило, що вони нормально давлять по цьому напрямку. Звісно, що дискредитація вищого керівництва, от все, як пишуть, скажімо так, що наше, що їхнє, що західні книжки по інформаційній війні. От формування зневіри в пошук, влада не справляється з тими чи іншими викликами, економічні негаразди, знов-таки влада, формування протиріч всередині влади, ну і тощо. Треба просто використовувати, вони можуть використовувати будь-які болючі теми. Теж неодноразово від початку, ну майже від початку повномасштабного вторгнення, можна було чути таке словосполучення на кшталт «ось там суспільство втомилося від війни». Але ж втомлюється від війни будь-яке суспільство. Неважливо, це російське суспільство, українське. Ви нещодавно теж згадували приклад, так, суспільство Сполучених Штатів свого часу було втомлене від війни в Іраку, від В'єтнамської війни. Ця втома була, але менше з тим. Ось зараз, як з цим комунікувати, коли, знову ж таки, з'являється така інформація, чи ті, чи інші соціологічні дослідження? Знову ж, спілкуючись з бійцями, зрозуміло, що вони найбільше втомилися від цього. Особливо, знову ж, згадую сьогоднішнє спілкування, дуже воно було емоційним, з бійцем 3-ї штурмової. І в одному з інтерв'ю він говорив, що хотів би після завершення, після перемоги вирушити мандрувати з своєю родиною Україною. Я його запитав, можливо, там вже якийсь маршрут собі уявляєте? Він каже, та ні, я зараз відповідаю за планування операцій, я не можу планувати життя після перемоги. Буде перемога, тоді й плануватиму. Вже я не знаю, коли в мене відпустка буде. Військові втомилися надзвичайно. Але коли суспільство починає говорити про свою втому, чи все-таки треба якось поблажливіше ставитись до цього? Цікаве питання. От, звісно, що тут в Києві трошечки інше життя, ніж там на передових позиціях. Ну і взагалі в районах ведення бойових дій. Люди живуть своїм життям, люди дивляться телевізор або дивляться соціальні мережі і кажуть, що втомилися від цих сирен і тривог. Да, це неминучий процес, але треба знов-таки виважено і системно виробляти інформаційну політику на державному рівні. Інформаційна, ну, інформаційна гігієна – це само собою. Можливо, формування ідеології майбутнього України і доведення населенню, що ми можемо отримати, це як варіант. Тут треба продумувати на вищому рівні певні політики, процедури, а можливо, вони вже продумані, а я про це не знаю. Можливо, доведення суспільству варіант або сценарій розвитку подій після закінчення війни. Україна від найбільш гіршого негативного до найбільш сприятливого для України. Щоб населення має розуміти, куди ми прагнемо і куди ми йдемо. Я люблю казати, я в це вірю, і є у нас передумови для нашої держави, що Україна може стати геополітичним лідером в Східній Європі. Ми можемо побудувати
систему або зв'язки з від Балтії до Чорного моря і на Азербайджан до Каспійського моря. У нас всі передумови тут є і підтримка, і такі певні зв'язки з країнами Балтії, з Польщею, з Туреччиною, з Азербайджаном. От це знов таки в геополітику, але це можна вже будувати і доводити населенню, що Україна може бути хабом. І ми прагнемо закінчиться війна і прагнемо будувати цей транспортний, не тільки транспортний, інформаційний хаб. Пане Євгене, на жаль, час обмежений. Радо було з вами поспілкуватися сьогодні. Дякую. І запрошую до участі в наступних наших етерах. Нашим глядачам хочу нагадати, що щойно гостем цієї інформаційної години був Євген Сасько. Це полковник запасу Збройних сил України і заразом колишній начальник управління ІПСО, заступник командувача сил спеціальних операцій, екс-керівник управління стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України в 22-24 роках.